Третє золото на іграх нескорених у Сіднеї виборов для української збірної Олександр Гавриленко. Він став найсильнішим у змаганнях із пауерліфтингу у середній вазі. У кожній із трьох спроб він встановив рекорди у своїй групі 165, 172 і фінальні 177 кілограмів. Я готувався на більше кілограмів, але це було достатньо для перемоги. Особисто я знаю, що перемога не саме найважливіша річ. Але для мене особисто це дуже приємно. І дуже приємно принести своїй країні золоту медаль. Не здаватися в житті. Що нас не вбиває, то робить нас сильнішими. До цього дві золоті нагороди вибороли веслувальники на тренажерах – Сергій Ільницький та Олександр Білобоков. На рахунку українців ще одна нагорода. Бронзу у перший день змагань завоював на велоперегонах Денис Фіщук. Invictus Games стартували 20 жовтня в австралійському Сіднеї. Це міжнародні змагання для військових, які отримали поранення в боях. В цьому році в них беруть участь 18 країн. Україну представляють 15 ветеранів.